Комітет сьогодні проведе резонансне засідання, запрошую всіх журналістів. Ми запросили міністра оборони і начальника генерального штабу. І питання не тільки в Калинівці. Питання в тому, що, на жаль, після Балаклеї, коли ми провели засідання комітету в кабінеті начальника генерального штабу, абсолютно секретне, ні один пункт з тих рішень не був виконаний. Я хочу підкреслити, ні один пункт. Ситуація, яка склалася навколо зберігання і охорони боєприпасів в нашій державі, неприпустима. За 2 роки фактично ми втратили половину свого ресурсу, і ми з цим миритись не будемо. Більше того, якщо ми не почуємо сьогодні, не побачимо якогось свідку сторони, ми будемо далі продовжувати запитання, викликати їх в зал Верховної Ради, приймати, можливо, якісь постанови, але ми не допустимо більше такої ганьби. Згідно закону про Збройні Сили, указів президента, персональна відповідальність за охорону та зберігання боєприпасів несе керівник Генерального штабу та його підлеглі. З хвилини на хвилину ми чекаємо, коли адміністрація президента. Президент його підписав уже, він зараз заходить в парламент. Якщо на протязі години він з'явиться, ми його тут же опублікуємо і сьогодні вже будемо розглядати. Після вибуху Балаклії, де майже на мільярд доларів ми втратили збитків, нічого не було зроблено. Комітет клопотався перед Кабінетом міністрів, виділені додаткові кошти. Начальник генерального штабу поставив питання, що в нього немає вагонів, ми взялися вирішити. Це всі питання, які сталися перед нами. З його сторони треба було зробити розосередження, треба було боєприпаси, які дефіцитні, з відкритих сховищ перекласти в бетонні сховища. У нас вчора була взагалі дика ситуація, коли наших депутатів не допустили на військову базу склад зберігання в Житомирській області. Знаєте чому? Тому що вони боялися того, що ми там побачимо пусті бетонні склади.